Привіт, друзі! Як підключити гібридний інвертор Anenji? Нова модель на 2 виходи 220 вольт, кожний може видавати по 4,2 кВт. Все дуже просто. У кожному будинку чи квартирі є, як правило, група вимикачів. Це загальний вимикач, і група вимикачів – це навантаження на окрему лінію, розетки, освітлення і тому подібне. А можливо є і такий стан живлення квартири. Придеться розібратися із алюмінієвою проводкою, з'єднати з мідною і підключити все так, як потрібно. Для того, щоб підключити гібридний інвертор, нам необхідно розірвати лінію, відключити, яка йде безпосередньо від двохпозиційного вимикача. І в це місце ми вставимо свою систему, мінімальна кількість ось таких вимикачів. Схема під'єднання інвертора до мережі дуже проста. На даній схемці у нас ми бачимо лічильник, вхідний автомат, про який я вів мову. Далі бажано ще мати додатково в квартирі чи будинку обмежувач по напрузі, тому що у нас йдуть зараз великі перепади від 250 до 170 вольт, поставити його. І далі вже з цього автомата подається живлення ось на даний вимикач двохпозиційний. З цього вимикача йде навантаження, напруга до інвертора. З інвертора напруга подається ось на цей вимикач, це перша лінія. Потім з інвертора подається напруга на другий вимикач. І далі з цих двох вимикачів напруга подається на трьохпозиційний вимикач. І як з цього ж вимикача напруга подає наші споживачі, тобто автомати, які в нас були до цього в квартирі, і вони залишаться в квартирі. Ну і крім того, хто дивився моє попереднє відео про цей інвертор, ці дві лінії чим хороші, що одна ж лінія, наприклад, перша, вона буде відсікати навантаження на споживачі, які не дуже необхідне нам для квартири, вона буде своєчасно їх відключати до певної степені розряду акумулятора. А друга лінія, ось ця буде живити споживачі до останнього, як кажуть, відсотка акумулятора, аж поки він не розрядить. Для того, щоб зробити комунікацію зазначених автоматів, нам знадобиться десь в межах 1,5 метра кабеля, бажано моножили, 2,5 квадрати. Зробив я таку зачистку ізоляції, довжиною десь по 1 см з кожної сторони, позагинав так. Орієнтировочні розміри, ось ви бачите на цьому листочку. Клітка розрахована в межах 1 см. Можете орієнтуватися, яких розмірів повинні бути оці провідки. Синій це у нас буде з'єднуватися нульова шинка, коричнева або червона – це для з'єднання шинки вже фазної. Тепер буду збирати поетапно, як це буде все получатися. На автоматах, як правило, 0 знаходиться ліворуч на вимикачах, а фазний провод, лінія праворуч. От ми таким чином зараз і будемо все це з'єднувати. Починаємо з нульового провода. Нулі в нас теж будуть на трьохпозиційному вимикачу, теж підходити ліворуч. Вставляємо і зажимаємо. В подальшому 0 ми підключаємо до двохпозиційного вимикача. Необхідно врахувати, що в зазначену ще клему буде під'єднуватися живлення 220 вольт. Тому переріз провода, якщо тут 2,5 квадрати, то сюди ми повинні теж ставити провід, теж 2,5 квадрати, щоб вони плотненько оба зажались. Тому ми поки попередньо зажимаємо один провід, це 0. Тепер переходимо до з'єднання фазового проводу. Теж підводимо ці два проводи у зажими і закручуємо. І зажимаємо фазовий провод зверху у автомата, який буде живити інвертор. Ось таким чином на самій цій планці закріплені автомати. І так проходить тут провід по низу під автоматом. І ось так з'єднується із трьохпозиційним вимикачом. Наступний етап. Ми з'єднуємо нулі вже між перемикачами, які йдуть з інвертора, і трьохпозиційний вимикач. 0 голубого синього кольору, вставляємо клему і вставляємо ось цю клемку. Другий провід, він трошки довший за рахунок того, що тут длина більша, довжина. Вставляємо другий вимикач, який йде з інвертора, теж ліворуч клема. І вставляємо сюди зверху теж вліворуч у трьохпозиційний вимикач. Тепер під'єднуємо ці коротенькі проводки, фазові проводи. Вставляємо перший вимикач і в трьохпозиційний.
І нам залишився останній етап – це з'єднати фазу другого виходу інвертора із трьохпозиційним вимикачем. Вставляємо в другий вимикач виходу і затискуємо. От і все, друзі. Зазначена схема, яка тут зображена, зобрана вже безпосередньо на вимикачах. Я думаю, що складного, якщо ви навіть уважно зараз роздивитесь кожний провід, куди він йде, я так обережно, потихеньку прокручую, ви дивитесь, спостерігаєте, і складного нема нічого. Що вам зараз залишилось? Залишилося ось на виходи цих трьохпозиційних вимикачів під'єднати два провода. Ось вони на схемі ці позначені. І ці два провода вже підуть безпосередньо на групу вимикачів для квартири. По завершенню ми маємо ось такий щит комунікації. Підведені вже всі входи, виходи. І можемо тестувати правильну збірки даної схемки. У нас мережа підходить до верхніх клем. Далі електроенергія проходить знизу до інвертора на клемну колодочку фазою 0. А клемна колодка виконує роль інвертора. А з інвертора вже напруга йде на перший канал включення і відключення електроенергії і другий канал. Ось таким чином це все працює. А вже із перемикачів першого і другого каналу переходить електроенергія на трьохполюсні вимикачі. І в залежності, в якому положенні буде вимикач, буде або ж живитися ваш будинок чи квартира від електромережі напряму, без інвертора, або ж, якщо нема світла, то живитись буде квартира за допомогою акумулятора через інвертор. І покажу, як це все практично відбувається. В даному випадку інвертор включений. Включений і подача електроенергії з інвертора на споживачі. І через полюсний вимикач теж енергія поступає. На даний момент я підключив розетку до першого каналу. Якщо ми виключаємо автомат подачі енергії, лампочка виключається. Те ж саме ми можемо побачити у даному випадку, зараз ми живемо мережу від безпосередньо акумулятора, будемо так говорити, через інвертор. Якщо ми переходимо в нульове, світло відключається, а в цю сторону ми переходимо вимикачом. В даний момент електроенергія зараз подається вже безпосередньо із мережі, із цього зазначеного контакта. Ось тут передається на трьохпозиційний вимикач. І таким чином, зараз ви бачите, розетка працює. Це вже навіть при виключених автоматах живлення інвертора. Я думаю, така ж сама картина буде і з другим каналом. Включаємо другий канал. В даному випадку підключаємо другий канал, включаємо інвертор. І світло загорілося, ви бачите, лампочка. Виключаємо другий канал, світло тухне. Виключили другий канал, але включили зараз від мережі і знову світло загорається. Так що система працює, все нормально. Розібрався із штатною алюмінієвою проводкою. За допомогою клемної колодки з'єднав алюміній з міддю, підключив вхідний автомат, а також автомат захисту від перенапруги. І з подальшим уже через інвертор підключено до споживачів. А в квартирі це виглядає наступним чином. Комунікаційний щиток, про який вів мову на початку відео. Інвертор. В даний момент працює від АКБ, освітлення в квартирі немає. Ну і, друзі, не забуваємо, щоб з'єднати живлення інвертора від акумулятора, необхідно підключити проводом або ж кабелем перерізом не менше, ніж 25 квадратних міліметрів. І це все через вимикач, теж як мінімум на 125 А. Ось таким чином і працює оце джерело безперебійного живлення в квартирі. Друзі, всім мирного неба, світла без відключення, здоров'я, успіхів, до побачення і до зустрічі на каналі.